Вітаю! Сьогодні в рубриці «Анатомія орхідеї» розбираємо найважливішу тему – яке світло насправді потрібно нашим рослинам. Ми вже пройшли листя і коріння і тепер дійшли до того, без чого все інше не працює. І сьогодні розберемось, яке світло краще для орхідей, бо інформації про лампи для квітів дуже багато, і як зрозуміти, яку саме лампу треба брати. Отже, почнемо з головного. Орхідеї – це тропічні рослини, і звикли вони до інтенсивного світла – 20-30 тисяч люкс. І не у всіх є можливість створювати такі умови для рослин без додаткової підсвітки. Сьогодні я розгляну звичайні фітолампи рожевого світіння, лампи повного спектру та лампи з колірною температурою 4000 кельвінів та 6500 кельвінів. На що треба звертати увагу, обираючи лампу? Перше – це спектр. Орхідеї використовують для фотосинтезу переважно синє світло для компактного росту листя та коренів, та червоне для цвітіння і розвитку квітконосів. Зелене світло рослина здебільшого відбиває і майже не використовує. Друге – це інтенсивність світла. Це кількість фотосинтетично активної енергії, яка реально долітає до листя. Вона вказується в мікромолях на квадратний метр за секунду. Як приклад, є програми, де це можна розрахувати, якщо вже дуже сильно цим заморочуватись. Посилання на таку програму залишу в описі. І третє – це колірна температура, яка вимірюється в кельвінах. Вона показує, наскільки тепле чи холодне світло на вигляд для людського ока. Менше кельвінів – тепліше жовтувате світло, більше кельвінів – холодніше синювате. Але це суб'єктивне людське сприйняття і не показник користі для рослини. Незалежні експерти з рослинного освітлення в один голос попереджають, сама по собі цифра кельвінів взагалі не гарантує якісний спектр для рослини. Ви можете купити дві лампи різних брендів з однаковим написом 6500 кельвінів, але під однією орхідея буде рости, а під іншою повільно деградувати. Чому? Тому що за однаковими візуальними відтінками можуть ховатися абсолютно різні внутрішні графіки спектра. Нам потрібні не просто кельвіни, нам потрібні корисні піки всередині них. Головний виклик для кожного, хто вирощує орхідеї в квартирі – знайти компроміс між потребами рослини та власним комфортом. Бо це їдке рожеве світло багатьом з нас не до вподоби, і ми шукаємо ефективні замінники. Але й звичайні побутові лінійні лампи часто виявляються порожніми. Вони світять яскраво, рахунки за електроенергію приходять солідні, а орхідеї стоять на місці, не випускаючи жодного корінця. Давайте розглянемо 4 варіанти ламп і спробуємо розібратись, які з них оптимальні для орхідей та нас. Звичайно ж, почнемо з фітолампи з рожево-фіолетовим світінням. Ці лампи легко впізнати, вони горять агресивним рожевим кольором, складаються виключно з червоних та синіх діодів, які і потрібні орхідеям. Плюси – рослина отримує чистий концентрат корисних хвиль, не витрачаючи сили на фільтрацію. Чудово стимулює цвітіння завдяки червоному піку, коштують дешевше, ніж такі ж параметри в приємнішому світінні і споживають мінімум енергії. Мінуси – звичайно ж, це рожевий колір. І через змінену кольоропередачу можна пропустити якісь зміни в розвитку орхідей, грибок, гнилі чи дрібних шкідників. Отже, це чудовий робочий інструмент, але тільки якщо ваші орхідеї стоять в окремій закритій кімнаті, на глухому стелажі або в гроубоксі, де рожеве світло нікому не заважає. Лампи 6500 кельвінів. Спектр зміщений у синій бік, імітує світло ясного полудня. Плюси – багато синього, це стимулює вегетативний ріст, компактність і розвиток коренів. Звичне робоче біле світло менше спотворює кольори і добре підходить для молодих рослин і сіянців. Мінуси – недостатньо червоного, гірше стимулює закладку квітконосів, і при тривалому використанні саме такого світла рослина росте компактно, але майже не цвіте. І тут знову повертаємось до головного правила. Сама цифра 6500 кельвінів нічого не гарантує щодо якості спектра. Краще всього дивитись на графік спектру пар по конкретній моделі лампи. Лампи 4000 кельвінів – це нейтральне біле світло, збалансований за співвідношенням синього і червоного. Плюси – найуніверсальніший спектр, придатний і для росту, і для цвітіння одночасно. Приємне природне світло гарно виглядає в житловій кімнаті і може бути єдиним джерелом світла.
Лампи повний спектр або сонячне світло намагаються відтворити весь видимий діапазон зазвичай від 3000 до 6500 кельвінів з рівномірним заповненням по спектру від синього до червоного, включно з зеленим і жовтим. Плюси найближчі до природних умов і підходять для всіх фаз. Відмінна кольоропередача, легко відстежити стан рослини і комфортні для очей. Мінуси часто дорожчі за інші лампи. Як зручніше розрахувати, якої потужності лампа має бути на конкретній полиці? Наприклад, у мене є полиця 120 см довжиною і 30 см шириною. Крок перший – розрахунок площі. Множимо 120 см на 30 см і отримуємо 0,36 квадратних метрів. Далі є два варіанти розрахунку. Перший – це обираєш середнє значення в люксах для фаленопсиса. Зазвичай діапазон світла для них від 10 до 20 тисяч люкс. Обираємо 15 тисяч люкс. Множимо на площу 0,36 квадратних метрів і отримуємо 5400 люменів. Переводимо їх у вати і бачимо, що це 60 Вт. Другий, більш точний спосіб. Множимо площу на значення з таблички. Наприклад, для фаленопсисів при інтенсивності світла 150 ppfd, то питома потужність від 111 Вт на квадратний метр. Отже, 0,36 квадратних метрів на 111 Вт на квадратний метр отримуємо 39,96 Вт. Тобто нам потрібна лампа від 40 Вт до 60 для такої полиці. Це при умові, що відстань від лампи до верхівки листя 20-30 см. Як приклад, у мене поруч дві лампи по 25 Вт на відстані 20 см від листя, і рослинки задоволені ростуть. Кожен блок цих полиць по 80 см. Розраховуємо і отримуємо майже 27 Вт. В мене 25 на лампі і рослинам подобається. Тож, якщо ваша колекція – це фаленопсиси, то можна підібрати якісну лампу в діапазоні від 4000 до 6500 кельвінів. Головне пам'ятати про спектр червоного та синього світла. Ці лампи дадуть приємне оку світло та стабільний ріст. Я в своїй колекції використовую абсолютно усі варіанти з перерахованого. Забезпечте рослині правильні умови, і вона віддячить вам шаленим і довгим цвітінням. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. До нових квітучих зустрічей!